це вже починався обстріл, вже було чутно про тебе по селу. Тут стояв батько, мати там в підсобці була. І один з покупців у мене тут сидів. Це його холодильником придавило, але, слава Богу, живий. Підприємець з Херсонщини Олександр Приходько показує все, що залишилося від справи його життя. І схожу картину можна побачити не тільки тут. На згарище і руїни російські війська перетворили тисячі будинків та споруд по всій Україні. І справедливо постає питання, хто ж відшкодовуватиме збитки та оплатить відбудову? Днями Генасамблея ООН дала однозначну відповідь у своїй резолюції. Це проголошення того, що Росія повинна бути притягнута до відповідальності за порушення міжнародного права в Україні. Це підтвердження необхідності конкретного механізму відшкодування, який вдихне життя в це твердження. Резолюцію ООН щодо забезпечення засобів правового захисту та репарацій у зв'язку з агресією проти України Київ підготував за допомогою міжнародної спільноти. І хоч документ не є обов'язковим до виконання, це потужний сигнал, що відображає думку більшості світу. За проголосували 94 країни, тоді як проти – 14 та 73 утрималися. Потрібні будуть широкі міжнародні зусилля, щоб підтримати відновлення та реконструкцію України. Але лише одна країна – Росія – несе відповідальність за шкоду, завдану Україні. І ця резолюція передбачає, що Росія повинна за неї заплатити. Окрім прямої вказівки на винуватця війни та руйнувань, резолюція ООН відкриває юридичний шлях до заморожених на Заході російських активів на 300 мільярдів євро. Та він не буде швидким, одразу застерігають фахівці. Адже механізм, який дозволив би передати їх Україні, поки лише напрацьовують. Демократичний світ свято захищає право власності. Тож, щоб західні країни віддали третій стороні чужі гроші, підстави мають бути беззаперечними. Це більш складний механізм, тому що він передбачає судове якісь рішення, рішення, наприклад, суду ООН, повинно бути пройти процес легалізації цього рішення. Тобто повинні там доведені факти, агресії, безпосередньо участі Росії. Тому Україна продовжує клопітку юридичну роботу, позивається до міжнародних судів та веде перемови з партнерами. Фіналізувати роботу над міжнародним договором Мін'юст планує наступного року. Там розраховують, що його підпишуть всі країни з G7, де зосереджено найбільше російських активів. З якою країною ми не розмовляли, політична згода є. Питання було лише в тому, що надайте юридичний інструмент, як це зробити. От юридичний інструмент ми зараз створюємо, це буде великий міжнародний договір, де країни зможуть приєднуватись і на виконання цього міжнародного договору передавати нам активи. У Європі називають і інші засоби впливу на Москву. Наприклад, те, що Єврокомісар з питань юстиції Дід'є Рейндерс припускає, що російські гроші можуть бути заморожені, аж поки Кремль добровільно не погодиться відшкодувати Україні завдані збитки. Та класичний спосіб, що має багато прикладів історії, кажуть фахівці, це двостороння угода про репарації після нашої остаточної перемоги. Тобто конкретне зобов'язання Росії. Там з графіками, чим будуть платити, не виключення, що, можливо, там буде оплата сировиною, а не, наприклад, грошима, якщо у них не буде, і так далі. Хоча краще, звичайно, що грошима. Це ідеальний варіант, який повинен влаштовувати Україну. Змусити ж Москву дотримуватися угоди має тиск світової спільноти за принципом. Сумлінно платиш, отримуєш послаблення санкцій. Тим часом попередньо українська влада оцінює збитки, завдані російською війною, у 350 мільярдів доларів. Ці цифри збігаються із розрахунками Світового банку і перевищують ВВП України за минулий рік в 1,6 рази. Євген Бригар, Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.